Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішив зняти відео. Я думаю, буде цікаво людям, які мешкають в Німеччині. Ті люди, які приїхали з України. І воно їм буде дуже корисно і знайдуть багато інформації. Не багато, але щось нове знайдуть все одно. Сьогодні піде мова про те, як зняти і поставити транспортний засіб ТЗ на облік. Почнемо з купівлі мотоцикла. У мене є попереднє відео, десь 2 роки тому я знімав, як привезти мотоцикл додому. Тепер я вирішив зняти, як поставити, зняти і поставити транспортний засіб на облік. Поїхали. Привезли ми мотоцикл додому. Якщо номер ось такий, не зняти з обліку, нам треба його спочатку зняти з обліку і відразу поставити на майбутнього володаря мотоцикла. Як це робиться? Знімаємо номер з транспортного засобу. Якщо він вже знятий з обліку, він буде виглядати ось так. Робимо термін в Zulassungsstelle. Термін – це домовленість про час. Zulassungsstelle – це органи, які ставлять на облік транспортні засоби, займаються паспортами, займаються різними документами, видача справок і тому подібне. Робимо обов'язково туди термін. Я мешкаю в землі Заарланд. В кожній землі по-різному. Може трошки відрізнятися, але суть не міняє. Документи майже деякі можуть не совпадати. Але коли ви будете робити термін, ви отримаєте список того, що вам потрібно принести з собою для того, щоб поставити на облік і зняти. Коли ви робите термін, зняти з обліку, термін окремо ставити не треба. Коли ви ставите термін на те, щоб поставити транспортний засіб на облік, автоматично входить процедура зняття з обліку. Якщо його зняти, то зняти. Буде коштувати на 3 євро 80 дешевше. Перше, що ми робимо, як я вже сказав, термін. Наприклад, через тиждень. Знімаємо номерний знак. Ви маєте ось такий лист і ось такий лист. 2 листи з транспортного засобу. Потім обов'язково технічний огляд, досвідка. Тобто, коли наступного разу, тут стоїть дата або десь тут, коли наступного разу має пройти технічний огляд транспортний засіб. Для того, щоб потім вклеїти от таку наклеєчку, де буде вказано, всередині стоїть рік наступного техогляду і зверху стоїть місяць техогляду. Далі ми маємо обов'язково зробити страховий поліс для автомобіля. Як це робиться? Це можна зробити в 2 варіанти. Онлайн. Ви можете в Check24, наприклад, зайти і задати всі дані ваші, всі дані транспортного засобу. І вам буде підбирати різні компанії. Ви можете вибрати, замовити або онлайн, або подзвонити туди і сказати, що ви хочете поставити на облік. І вам мають дати от приблизно ось такий номер маленький. Він направо з букв і чисел, десь семизначний, як у мене семизначний. Він приходить або смс-кою, або мейлом. Також я обов'язково рекомендую, є людина, з якою я дуже давно співпрацюю, дуже давно, яка дає дуже багато корисних порад, яка дуже комунікує і завжди допомагає. Звуть його Іван, він уроджений з Казахстану, мешкає тут вже понад 30 років. Дуже добра людина, я від себе рекомендую. Він допоможе вам з цими номерами, він розмовляє російською мовою, ще поки що українською не вивчив. Тобто з ним можна комунікувати як WhatsApp, так і можна подзвонити і запитати що завгодно. Це не залежить від того, в якій землі ви мешкаєте. Навіть якщо ви з Хесена або з Байерна, ви можете звідси у нього зробити собі страховку, це без питань. І він буде вас завжди супроводжувати до кінця цієї процедури. І навіть якщо потім трапиться якась аварія або щось, сподіваюся, цього не буде, але ви можете завжди до нього звертатись, він буде вам допомагати. По страховці обов'язково, коли замовляєте страховку, ви маєте урахувати, або у вас буде на рік
Ви можете весь рік їздити страхування, або ви можете зробити сезон, як це я зробив я. Тобто вказатися копу, який ви маєте право. Якщо стоїть 3-10, це значить з початку марта до кінця жовтня ви можете їздити. Потім мотоцикл має стояти. Страховці зрозуміло, взяли номер. Потім наступний крок. Два листи ми маємо, техогляд, довідку ми маємо, страховку, номер ми маємо. Звісно, нам потрібен документ, підтверджуючий вас, тобто паспорт, і банківська карта. Паспорт, я думаю, зрозуміло для чого. Банківська карта потрібна для того, щоб з вас держава буде стягувати податок. По-іншому це не працює. Ви не можете отримати рахунок і потім сплатити. Ні, вони беруть банківські дані, ви ставите підпис, що ви згодні, що вас кожного року будуть стягувати ці гроші. Це трошки інша тема, там іде від об'єму двигуна і декілька нюансів, але, як вже сказав, це інша тема. Сумуємо. Два листи, технічний огляд, паспорт, банківська карта і, звичайно, номерний знак. Якщо знімати з обліку, якщо не треба він уже зняти, як в мене, тоді номер вам не потрібен. Робите термін, приходите туди, берете, там відмічаєте, от в мене відео показано, як це все приблизно працює у нас. Але, як сказав, в цілому майже в кожній землі працює однаково. Чекаєте свої черги, заходите, віддаєте всі ці документи. Вам людина обробляє, дає вам листівку для сплати. Ви йдете, сплачуєте, там автомати стоять поряд. Можна платити карткою, можна готівкою. Отримуєте отакий чек, який треба потім показати. Потім йдете номер, замовляєте, вам дають номер, вклеюють плакетки. Ви покажете, що ви сплатили, вам вклеюють плакетки. Це буде коштувати 60 центів за дві штуки. Є дуже нова цікава тема по номеру. Якщо ви купили транспортний засіб, скажімо, в Байерні або в Хесені, як на моєму прикладі, буде стояти ось якогось головного штату їхнього, там, як у нас, наприклад, Зарбрюкен, у них буде стояти там свій якийсь город. Це, ви цей номер можете лишити собі. По номеру, якщо ви купили транспортний засіб, скажімо, в Хесені, як я, ви можете повністю лишити номер собі. Але якщо ви будете, якщо попередній володар мав на рік страхування, в нього не вказано тут сезонного, як тут. І я хочу перейняти, я хочу теж зробити на рік, я можу номер лишити собі. При цьому зекономити 22 євро. 22 євро коштував ось цей номер, сам номер. Якщо ви лишаєте собі попередній, раніше не можна було так робити, але зараз можна лишати, навіть якщо з Берліну, я проживаю в Зарландії, я все одно можу лишити собі номер. Але, як сказав, тут є тільки маленький нюанс по сезонному і номеру на рік. Тобто можна зекономити гроші в цьому плані. Якщо ні, ви просто замовляєте, доплачуєте 22 євро от за такий номер і все. Тема закрита. Але, як сказав, це таке невеличке новшество, яке є закон, який дозволяє лишити попередній номер, якщо він навіть зовсім другої землі. Перед тим, як отримати номер, ви можете замовити на своє бажання номер. Наприклад, тут може бути від 1 до 3 букв, тоді тут буде 1, в сумі має бути 4. Може бути одне число, 3 букви, може бути 2 букви, 2 числа, може бути 1 буква, 3 числа. Ця процедура коштує 10 євро 20 центів. Якщо ви хочете зекономити 10 євро 20 центів, ви можете взяти, який попадеться, сказати мені все одно, що тут буде, і тут буде стояти, що вибере вам комп'ютер. Зробили номер, прийшли, показали, що ми сплатили. Вам видають новий великий ось такий, дрифт називається. І ось такий. Два нових ви отримаєте. Старий можуть віддати вам, якщо ви хочете. Якщо ні, ви можете сказати, мені не потрібно, вони у себе десь там його викинуть. І отримаєте, звичайно, назад технічний огляд, справку свою, паспорт і картку вам віддадуть все назад. Все, транспортний засіб застрахований. Можете чіпляти номер і їздити, якщо не сезонно. В моєму випадку я змушений трошки зачекати.
По страховці хотів додати, якщо у вас є питання з автомобілем, які ви хочете зняти з обліку або поставити на облік, звертайтесь до Івана. Номер телефону я лишу в описі під відео. І ще хотів додати, якщо вас цікавлять якісь теми, які я можу зробити, бажано на тему мотоциклів, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо обговорювати, будемо вирішувати, якщо я це зможу зробити, я обов'язково це зроблю. На тому, думаю, все. Всім гарного мотосезону. Зустрінемось на дорогах. Всім пока!